Перший і поки єдиний хворий на коронавірус в Україні почувається краще. Заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко на брифінгу зазначив, що у чоловіка немає симптомів пневмонії, у нього послаблюється кашель, немає температури. Зараз він знаходиться під наглядом лікарів і далі буде перебувати в ізоляції. Його дружину ввечері 3 березня забрали на обсервацію до лікарні через протести мешканців будинку. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА Марія Поліщук повідомила, що для відправлення жінки на обсервацію немає медичних показників. Це суто соціальні причини. Для заспокоєння сусідів у під'їзді, де мешкає подружжя, провели дезінфекцію. Марія Поліщук наголошує, що і для цього також не було медичних підстав. Станом на 4 березня у Чернівцях перевіряють іще 3 людей через підозру на зараження китайським коронавірусом. Вони знаходяться в інфекційному відділенні обласної лікарні. Пацієнт знаходиться в лікуванні в нашому відділенні з 29 лютого. Станом на сьогодні почувається значно краще. Вранці була нормальна температура, зменшився кашель. Вночі спав, апетит добрий. А я нагадаю, щоб убезпечити себе від вірусу, Держспоживслужба радить частіше мити руки, використовувати антисептики, уникати масових заходів і зберігати дистанцію 1,5-2 метри з іншими людьми. Також закликаю вас не панікувати і довіряти лише інформації з офіційних джерел. Ретельно теж готувати їжу і проводити термічну обробку, адже на сьогоднішній день походження коронавірусу не встановлено, і харчові ж продукти знову ж таки можуть бути гарним середовищем для зберігання тривалого коронавірусу. Якщо ви хворі, то звичайно ж тоді необхідно використовувати маску. Золоте правило, знову ж таки, сиди вдома і не піддавай небезпеки себе і оточуючих.